Мама єдиної дитини в Україні з інфантильною нейроаксальною дистрофією Рими Макарової говорить, генетичне захворювання виявили, коли дитині був рік. Коли ми почули це, було дуже важко, бо звучало це просто як вирок. Хвороба дуже страшна, вона руйнує нейронні зв'язки, аксони головного мозку, іде атрофія всіх м'язів. Від початку повномасштабної війни родина живе у Швейцарії. За словами Інни, Римі необхідна генна терапія, на яку потрібно майже 2 мільйони євро. Терапія нового такого покоління. Це такий вірусний вектор, який вводиться в головний мозок. Генна терапія багатообіцяюча. І саме головне, що вона буде відновлювати оці структури головного мозку. Це просто неймовірно, це щось таке фантастичне. У Миколаєві на підтримку Рими організували ярмарок. 12-річний Станіслав прийшов із братом. Я проміряв бронежилет, каску, мені сподобалось. Я зрозумів, що це не так легко, як здається. У мене емоції дуже добрі, хороші. Я думаю, що я цей день запам'ятаю. Участь у заході бере службовий пес із пошуку наркотиків на прізвисько Грім. Він на службі вже 4 роки, розповідає кінолог Сергій Озеряник. Ми залучені на свято зі службовими собаками, щоб дітки могли погладити їх, подивитись, як наші собачки працюють. Ми дуже раді, що ми доставляємо дітям задоволення з нашими собачками, що вони можуть порадуватися. На ярмарок прийшла Аліса. Говорить, на майстер-класі зробила мило, а також познайомилася із псом Громом. Мені сподобалось дивитися на поліцейських собачок. Мені дуже понравилось сюди йти, я хочу ще раз сюди прийти. У ДОФІ діє 15 майстер-класів, а також мобільний клас безпеки. Долучилися й представники поліції. Організаторка Наталія каже, захід зробили до Міжнародного дня захисту дітей, аби зібрати донати для лікування Рими. Оскільки ми знаємо дуже добре цю сім'ю, Римочку, тому ми вирішили поширити цю проблему, щоб люди долучилися і в них була змога, як тільки вийде ця вакцина, відразу приступити до лікування. Захід тривав 4 години. До нього долучилося приблизно 500 людей, говорить організаторка Наталія. За її словами, на терапію для Рими вдалося зібрати приблизно 50 тисяч гривень. Юлія Голокос, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.